Ця бруківка пам'ятає підкови османських коней, а ще легкі кроки молдавської красуні-князівни Розанди Лупул. Пам'ятає вона й монахів-домініканців, які ще в 14 столітті принесли сюди католицьку віру та й зосталися обживати ці місця. Може вона пригадати тверду монаршу ходу російського імператора Миколи І – та квапливі кроки будівничих нової ери, занесених вітрами буремного 20-го століття. Ця вулиця найкоротша у Старому Кам'янці, але від того не менш цікава, ніж довгі міські шляхи. Старе місто розташовано фактично на острові, який утворює річка Смотрич і каньйон. Має Старе місто 21 вулицю, 4 майдана, 2 узвози і 4 провулки. І от серед цього різноманіття цих вулиць є, звичайно, і найстаріші, і найдовші, і найкоротші. І одна з таких вулиць, найкоротша, це вулиця Домініканська. Якщо подивитися на Старе місто десь з околиці, то чітко видно декілька архітектурних домінант. І одна з них – це дзвіниця Миколаївського костьолу Домініканського монастиря. І от саме біля тої дзвіниці, біля того монастиря, розташована невеличка, буквально на декілька адресних номерів вулиця, яка отримала саме від Домініканського монастиря і свою назву. Та, мабуть, немає на наших вітчизняних теренах жодної вулиці, якій би пощастило народитись і прожити кілька століть під одним іменем. Такі вони особливості національної топонімії. Ми зараз стоїмо на вулиці Домініканській. Це її сучасна, це її давня назва, тому що тут розташований монастир домініканців. Але в цій вулиці була і в часи Російської імперії була назва Дворянська, бо біля будинку, біля якого ми стоїмо, тут будувалося дворянське зібрання. Правда, не добудувалося, тут став окружний суд. Ця назва в радянський час мала ім'я Карла Ліпнехта, просто якось так склалося, що у цьому околі була вулиця і Бебеля, була вулиця і Рози Люксембург, і була вулиця Клари Цеткін і Карла Ліпнехта, тобто ціла німецька діаспора тут була. І ця вулиця мала ще народну назву «Трьох хлібів», тому що біля входу в Домініканський костел стояла скульптура Аарона, який тримав, так як в Біблії написано, «Три хліби», і так народ її образно називав вулицею «Трьох хлібів». А ще її можна було би назвати вулицею трьох адресних номерів. Їх тут саме стільки. Але в 1990 році вулиці повернули її історичну назву – Домініканська. Адже домініканці – перший католицький чернечий орден, що з'явився на цих землях. І саме звідси католицизм почав поширюватись Поділлям. Домініканці в Кам'янці-Подільському з'явилися найраніше з усіх інших католицьких орденів. Тут і францискани, і тринітарці, єзуїти, кармаліти, візитки, домініканки. От. Але найпершим тут з'явився саме орден домініканців. Оце 1370 рік, тобто це 14 століття. Якщо перший письмовий документ про Кам'янець – це грамота князів Кирятовичів, датується 1374 роком, то прихід домініканців датується ще раніше, на 4 роки раніше. Поряд із монастирем відразу побудували костел. Обидві споруди були дерев'яними. Сьогодні вже ніхто з наших сучасників не скаже, які вони були на вигляд. Бо й тодішні живописці, схоже, не квапились увічнювати навколишні красоти. Хоча й проіснував той дерев'яний храм всього півстоліття. В 1420 році сталася пожежа. Дерев'яні будівлі Старого Кам'янця згоріли, так само згорів і Домініканський монастир, але він був відбудований, вже мурованим, і вже протягом майбутніх століть він розбудовувався. Було добудовано, наприклад, в 16-17 столітті три каплиці, звичайно, монастир і костьол змінив свої форми, ну, а вже після турецької навали він був розбудований на кошти Потоцького,
саме в тому вигляді, в якому зберігся до теперішнього часу. Сталося це в 1737 році. Ну, а вулиця, яка біля монастиря виникла ще в 14 столітті, вона так само і залишилася. Тут поєднано різні архітектурні стилі, бо будувалося, добудовувалося, перебудовувалося. Першим єпископом подільським був Вільгельм Домініканець. Тобто оце якраз десь і від домініканців починається і така історія католицького освоєння Кам'янецького простору. І цей палац єпископа з'єднувався з монастирем, відповідно, значить, крім монастиря тут був і сам костел. На краю, от крайній там будинок Потоцького, бо Потоцькі завжди опікувалися, це була, значить, шанована така польська родина. Попри те, що вулиця розташована в самому центрі старого міста, сюди не часто ступає нога туриста. Хіба що забрідають ті, хто налаштований на довге та вдумливе споглядання деталей і неквапні роздуми. А між іншим, за її довгу історію тут побувало немало сановних осіб. Коли 1842 року сюди приїхав до Кам'янця російський імператор Микола І, то він в'їжджав саме оцією вулицею, яка тоді називалася Дворянською. Він в'їхав сюди, отут якраз він зупинився, тут була вахта, тут він зійшов і далі прийшов вже пішки, як пише, соизволів, от, прийшов до палацу губернатора. От. І разом з ним був французький живописець Верне, і він змальовував Кам'янець. І царю, і живописцю дуже сподобалася ілюмінація, бо Кам'янець намагався дуже так показати, що він справді вартий того, щоб бути губернським містом, бо стояло питання, щоб відібрати в Кам'янець статус губернського міста і перенести чи в Вінницю, чи в Браслав, чи куди інше. От. І імператор настільки сподобався прийом, сподобався сам Кам'янець, що питання, скажімо, далі відпало, далі воно не порушувалося. Так, завдяки ретельно продуманій гостинності і, як тепер би сказали, вдалому піар-ходу, Кам'янцю-Подільському вдалося зберегти статус губернського міста, а самому губернатору, очевидно, своє крісло. Час минає, та нічого під цим небом не змінюється. Хіба що турки за 27 літ свого протекторату встигли всі кам'янецькі храми перепрофілювати в мечеті. Турецькі часи, а турки тут були в Кам'янці 27 років, з 1672 до 1699 року, звичайно, вони всі костели перетворили на мечеті. Так що це теж була одна із мечетей. Всередині костелу досі зберігся мусульманський амвон із турецькою в'яззю. «Немає Бога, крім Аллаха, і Мухаммед – пророк його», свідчить напис над аркою. І хоч після недовгого турецького перебування сюди знову повернувся християнський Бог, кам'янчани зберегли і цю ісламську святиню. На одному кінці цієї вулиці – польський ринок, на іншому – вірменський. По один бік – споруди, що належать домініканському костелу, по інший – колишня садиба Кам'янець-Подільського старости, з якою пов'язана окрема історія. Кажуть, саме тут, в домі старости, у непевні часи, знайшла собі притулок дружина Тимоша Хмельниченка, молдавська князівна Розанда Лупул. Народні перекази цієї історії, що десь відтворюють історичні факти, а десь їх трішки прикрашають, зробили місцем приписки їхнього недовгого кохання і Кам'янець-Подільський. Наче саме тут, у серці старого міста, домна Розанда знайшла притулок у непевні часи. Хотин, Кам'янець, Сучава, ще з часів 1383 року захоплення князів Карятовичів цього міста, звичайно, має якісь певні зв'язки. І ось такі зв'язки між різними територіями і дозволили Лупу відіслати свою доньку на більш тиху, спокійну, мирну територію, де завжди можна було знайти прихисток Задністер. Молдавани з давніх часів приходили до Кам'янця-Подільського для того, щоб відвідати Іоанну Предтечинську церкву у місті Кам'янці-Подільському на Вірменській площі, а також поклонитися місцю захоронення Кантакузена, представника досить вагомої у Молдавії родини, нащадка крові імператорів Візантійської імперії.
Тому і для Молдавії ці території були не дивними, не далекими, а досить близькими, зрозумілими і рідними. Тому що молдавани досить часто приходили якраз сюди, до Кам'янця, на прощу. Читаючи ролі, ми можемо говорити про те, що у Кам'янці-Подільському перебувала Домна Розанда. Де ж вона саме перебувала? Одна з версій говорить про те, що Розанда перебувала у Кам'янці-Подільському на території двору кам'янських старост. Кам'янські старости з часів Матвія Влодика, ще з середини 16 століття, володіли землями якраз тут на розі Домініканського провулку та Вірменської площі, які знаходяться з лівого боку від нас. На даний момент будинок кам'янецького старости не існує. На жаль, на цих територіях зараз знаходиться інша забудова. І вважається, що єдиним будинком, який зберігся до нашого часу, це є так званий грецький дім або будинок прийому, постоялий двір чи будинок прийому подорожуючих осіб. Він знаходиться за нами також з лівого боку і ось має такий досить гарний вигляд у сучасному нашому варіанті після реставрації. А ще романтично налаштовані і нестямно закохані у своє місто кам'янчани переповідають, що саме тут, у старовинній церкві на Карвасарах, відбулося вінчання Тимоша й Розанди. Сьогодні вже ніхто достеменно не скаже, що в цих оповідках історичний факт, а що фантазії. Та й сама історія кохання Тимоша і Розанди – може правда, а може красива обгортка, в яку було загорнено недовгий шлюб двох заручників тогочасної політики. Але так хочеться вірити, що й тоді, і тепер кохання – саме та нездоланна сила, що здатна все перемогти – і підлість, і ненависть, і час.